метр з кашкетом – це про неї. Невеличкий зріст, 1,50 м і стать не завадили 11-класниці Вікторії Набок вдягти військового кашкета і приїхати на навчально-польові збори разом з хлопцями. Зараз такий час, на жаль, що кожен повинен хоча б якісь знання мати в цій галузі. Спочатку класика із шкільної програми захисту вітчизни – вдягання проти газу. Потім завдання ускладнюється – одягти, а головне – правильно зняти заражений костюм хімзахисту. Увага, кроком, руш! Раз, два, три, чотири. Всі, куди рукавиці зняв? Уже другий рік на Чернігівщині проводять такі масштабні навчально-польові збори. Близько 4 000 хлопців, усі 11-класники області, протягом декількох днів пройдуть практичну вогневу підготовку на справжньому військовому полігоні у 1-й танковій бригаді в Гончарівському. Саме головне – показати, що є на озброєнні підрозділи, до яких, можливо, вони після закінчення, після школи, після ліцею будуть мати бажання вступати до служби. Розумієте, коли людина практично постріляє з автомата, не спіша, і я розкажу, як це, що робиться, це, з однієї сторони, дуже-дуже позитивно, з другої сторони, почуття якогось маленького патріотизму, то, що він теж готується до захисту батьківщини. Цьогоріч разом із військовими школярів навчатимуть піротехніки Державної служби з надзвичайних ситуацій, інженери залізничних військ, нацгвардійці та прикордонники, в тому числі і атовці. Військово-польові збори, вони в програмі, в навчальних планах і програмах прописані раніше були. Але лише знаєте, в якійсь мірі формально проводились. От, так, як ми бачили, не всі виїжджали на стрільби, не відчували того, ну, можливо сказати, присмаку військового життя. Особливо ж відчути смак військового життя зможуть учні обласних шкіл-інтернатів та ліцеїв. Для них окрему триденну програму проводять на базі Чернігівського ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою. Майже 80% курсантів, якого після випуску обирають військову вищу освіту і військову службу. Ну, такий режим у них буде. І тривога, і відбій, і підйом, і тумбочка, і все таке інше чергування, ну, і кухня військова, і палатки, і окопи. Спробувати труднощів військової служби серед 240 юнаків добровільно викликались і 12 дівчат. Команда Черешинської спеціалізованої школи-інтернату взагалі наполовину дівоча. Хлопці кажуть, із однокласниць не кепкують. Тут стать не головне. Головне – мотивація. А у тебе? Ми теж. Це теж, беручи наше питання, ми дуже переживаємо за це і ми теж хочемо прийняти якусь участь в цьому. Дівчата бойовіші, ніж хлопці у нас. А чому дівчата? Тому що, згідно програми, дівчата, які написали заяви на добровільних началах, що вони будуть виконувати програму хлопців і, відповідно, польові заняття є частиною програми. Після тактичної, вогневої і медичної підготовки діти зіграють у військово-тактичну гру із риттям окопів, тривогою, виводом особового складу з-під удару противника і порятунком уявно поранених солдатів. Окрім труднощів військового життя, буде у дітей і культурна програма, екскурсії, концерти та перегляд патріотичного кіно. А ще учасники навчально-польових зборів разом із головою облдержадміністрації заклали дубову алею як символ миру і міці України, щоб дерев'яні автомати у руках тендітних школярок із зворушливими кісками залишились лише спогадом про яскраву пригоду.